Уже не перший рік триває реалізація науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» для учнів початкових класів у Славутицькій загальноосвітній школі номер 4, головною метою якого є пошук, розвиток та педагогічна підтримка інтелектуально здібних дітей та учнівської молоді. Різниця велика, тому що зовсім інший підхід до навчання, зовсім інші методи. Наприклад, ми вчимося читати цілими словами відразу. По письму, на уроці письма теж велика, по математиці, по всіх предметах зовсім інший підхід до навчання. Дуже багато цікавої інформації, але суть самого цього проєкту не в тому, щоб дати дітям цю інформацію, а щоб навчити працювати з цією інформацією. Вони багато аналізують, вони роблять свої якісь висновки, вчаться самоконтролю, себе контролювати, виправляти свої помилки. Ну і, в принципі, дітям дуже цікаво. Єдине, що все-таки в цей клас повинні йти діти, які трішки підготовлені вже до школи, хоча б знають літери, тому що можуть навчатися всі, але іншим діткам буде важче, чим діткам підготовленим. А так, проєкт дуже цікавий. І наскільки я знаю, по Україні з кожним роком класів таких збільшується. Вже працюють навіть старші класи в них. Тобто це не тільки початкова школа. Бо багато хто думає, що на початковій школі це все закінчується. Вже і 8-й, 9-й класи по Україні працюють по цій програмі. Сутність цього проєкту полягає не в насиченні дитині поглибленими знаннями. Головне – набуття нею необхідних навичок роботи з інформацією, аналізу, гнучкого творчого мислення, самоконтролю та самооцінки, швидких реакцій та раціональної організації навчальної праці. Я дуже рада, що я працюю в цьому класі. Мені настільки подобається, я дуже щаслива, що на наступний рік у мене також є клас «Інтелект» новий. Різниця велика, величезна, тому що, по-перше, у нас є 3 уроки англійської мови на тиждень, і ми встигаємо все, що завгодно. Ми встигаємо поспівати пісні, ми встигаємо погратися, ми встигаємо почитати, що дуже важливо, в ігровій формі. І діти вивчили настільки набагато більше матеріалу, навіть в принципі ми встигли вивчити більше, ніж по програмі інтелекту, бо теми, наприклад, погода, яку ми зараз вивчаємо, її немає завдяки тому, що 3 уроки на тиждень. Дітки пишуть слова, відгадують різні ребуси, вони спілкуються, маленькі діалоги, інсценювання діалогів та різних казок ми з ними ставимо. Мені дуже подобається працювати, що можна дати дітям то, що їм за одну годину неможливо дати на тиждень, як і в інших перших класах, на жаль. Дуже стараюся, але, на жаль, не виходить. Програма розробляється в такий спосіб, щоб, враховуючи вікові особливості учнів, не лише зберегти, а й збільшити їх інтерес до навчання. Завдяки міжпередметним зв'язкам, засобам научності та відеоматеріалам об'єкт вивчення стає більш зрозумілим та цікавим. Інтелект – це знання. І наш клас мені дуже подобається. Так, а що тобі подобається от на уроках? Що ти найбільше любиш вивчати? Який предмет? Я люблю на уроках вивчати предмет читання, тому що ми там читаємо багато. Багато-багато? Так. А що тобі подобається читати? Читати казки. Ми читали казку «Дикі лебеді», «Білосніжка», «Червона шапочка», «Кіт у чоботях», «Колобок». Мені більше всього сподобалося «Дикі лебеді». А чому? Тому що там різні перетворювання. Перетворювання? А хто написав цю казочку? Цю казку написав Ганс Крістіан Андерсен. Ого, а що ти про нього знаєш? Знаєш щось про нього? Так. Що? Що він жив у Данії і із його дому зробили музей. Ага. А де знаходиться Данія, знаєш? Можете показати на карті? Так. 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 Ого, от там знаходиться Данія. А які казки він іще написав, знаєш? Русаленька. Дюймовочка. Є у вас такий цікавий предмет «Людина і світ», так? А що це за предмет? Що ви там вивчаєте? Материки, океани, про тварин. Ми вивчаємо там
вовків. Так. Ще вчимо ми домашніх тварин. Так. І індійських. А які ти океани пам'ятаєш? Тихий океан, Атлантичний, Індійський, Північно-льодовитий океан. Велику увагу автори проєкту приділяють завданням, на основі яких формується ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточуючих, до самого себе та інших людей, поведінка в соціумі. Важливим моментом проєкту також є формування емоційно-позитивного стану дитини в процесі навчання. Це відбувається через незвичну добірку видів завдань, спеціально розроблених навчальними програмами у нових підручниках та посібниках. Що вміють такі дітки, от порівняні з звичайними першими класами? Ми вивчили, наприклад, вже таку інформацію, яка подавалася у 4 класі, ті самі материки океани. Вчимо твори зарубіжних казкарів, зарубіжних письменників. Уже їм це цікаво здобувати таку інформацію. Вони швидше читають, швидше розв'язують приклади. Ми приклади вже робимо з переходом через десяток, рахуємо. Ну, в принципі, це трошечки інший рівень, скажімо так, тому що інший рівень інформації їм подавався. Відмінності в тому, по-перше, що програма набагато ширша, охоплює більше інформації. За програмою «Інтелект» діти вже сприймають слова, читають на десь вже зараз. Мене майже всі читають так, як в 3 класі не всі ще читають по звичайній програмі. І, звичайно, тут більше йде можливості для інсценування, діалогів, співпрацювання дітей між собою, працювання в групах, тому що за 3 години встигаєш багато. Взагалі, чи не важко це? Ні, не важко. Це цікаво, це все відбувається у швидкому такому темпі. Діти звикли до цього, вони, їм подобається отримувати цю інформацію, працювати. Зовсім різна робота, вона не одна, ми не сіли, не читаємо її. Різні якісь варіанти, тому їм цікаво. Завжди вони працюють, малюють, пишуть, слідкують, виправляють помилки. І це все швидко, і їм цікаво, і мені цікаво працювати. Я тільки вчора своїм колегам казала, якби мені дали вибір, ну, от, чи йти в звичайний клас, чи брати інтелект знову, то я б вибрала все-таки інтелект, а це теж показник якийсь, коли вчитель хоче працювати в цьому класі, за цим проєктом.